Здравейте, аз съм Юлия от Одеса, Украина и последната година и половина живея тук в България, в София. Работя като менеджер на проект на Фондация Културен хъб България, Украина е в Европа. Партньорство се осъществява с нашите приятели от Румъния и от Испания. Целта ни е да помогнем на младите хора от украинските общности в Румъния, Испания и България да се адаптират по-лесно към новият им дом. Фокусът ни е насочен към младежите, които имат артистични таланти – музиканти, художници, дизайнери и други. Също така искам да създадем новата платформа, да споделим повече за личния опит на украинските граждани, бягащи от войната, при адаптирането им в новото общество. Ще създадем възможности за представяне на талантите на млади украинци от Румъния, Испания и България. И ще подпомогнем техните усилия да учат и да търсят професионална реализация. Здравейте! Ние сме все още в Велико Търново и все още участваме допълнително не само в проекта Украина в Европа, но и в проекта Паляниця. От вчера с украинска художничка Жанна Кадирова. И това е човек, който организирал всичко този събитие, помагнал на инсталация, на пътуване на Жанна и допълнително да кажа, че ние сме сега в много интересно място за украински артисти, художници, музиканти, които искат просто да говорят така на спокойна атмосфера и много радвам се да ви представя такъв човек. Той ще каже как се казва и как започнал с тази идеята. Ще видим. Благодаря ви за вниманието. Привіт, представся, будь ласка. Будь ласка, як тебе звати? Аз казва Федір Олександрович. Аз прибування в Тирново. Так, я почав. Аз пристига на Болгарія седмиця през війната до Софія. І имам 2 или ще 3 місяці в Софія. Започнем в Софія міні-арт-центр изложба «Вулкан Витоша». И има публикация на «Капитал» про то на болгарский «Капитал». От російський «Килвич» до український «Сокол». То таке галяме інтерв'ю през мене, за що аз известен за фільм «Розслідування на Чорнобильську катастрофу «Русський Колвач». То за моє розслідування за Чорнобильську катастрофу. І то інтерв'ю про ізложбу на Софію. Имам много голям стрес, а що мам майка за Чернігів, і Чернігів много лоша войната, и не знам, то видя моя майка или не. И имам за прозорец только пейзаж на Витоша, много далеко гледка на Витоша, і малювання за тої гледка. То много варіантів за Витоша, за гора Витоша, как инкорпорация на болгарская культура, как интерпретация за Витоша, то как гледка на само такой символичный болгарский дух,
как имам столь высок и красив, как Витоша. И имам в сущности Витоша є на вулкан. Долина Софії є вулканські термальні води. І наше время, що ми живемо всічко як на вулкан. Точно така. А ти вже адаптувався тут в Болгарії? І як себе почуваєш тут? Ну тут це такий, знаєш, питання дуже важке, тому що на нього відповісти адаптація то болгарський чи український? Український краще. Все ж таки мій болгарський страхотний, мабуть. Страшний, мабуть. Все ж таки не можна зрозуміти. Да? Да. Зрозуміти можна, але добре. Тут важко сказати, бо взагалі, якщо ти художник, то питання може таке, а як ти адаптувався в цьому світі? Чи тут взагалі тобі добре на цій планеті? Чи може якийсь інший глобус дати? І в той час вже, знаєш, це до багатьох людей можна задати таке питання, бо коли ти задаєш таке питання, а чи правильно, чи адаптувався я в цьому світі, ти, власне кажучи, є художником, бо саме погане адаптування до світу і робить тебе митцем. Бо якщо ти добре адаптувався до світу, то ти вже нікому не цікавий, бо все занадто добре, ти там десь працюєш, в тебе якісь там, не знаю, схеми, корупція чи щось, ти дуже гарно адаптований, в тебе там машина інша. Звичайно, соціально художнику важко, але весело. Можна спитати, чи весело тобі в Болгарії? Чи весело тобі в Болгарії, любий друже? В Болгарії дуже весело, правда. От, маємо іншого художника, артиста, який був в Німеччині, Ярослава. Йому там було дуже сумно, тому що це сумна країна, серйозна, яка має якісь дуже відмінні правила. А те, що чим є добре Болгарія до українців, тим, що вона так не дуже адаптує, не лізе в справи життя людей, як інші країни, а насправді будь-яка держава – це все ж таки апарат насильства. І коли художник з нею стикається і чує щось таке, що це ще дуже просто. Це по 24-му формуляру заповнити форму БЦГ 286 параграф 4 і переслати її в 3 екземплярах, завірено нотаріально, і це дуже легко, і всі повинні це зробити 5 разів на тиждень. Вот. Ну, в Болгарії нема нещо такого. Ну, я не стикався, можливо, є. Я не стикався, і це не обов'язково для біженців, і немає якоїсь допомоги, але і немає якогось тиску держави і тиску, знаєте, така ситуація, я дуже боявся, що там моя дитина піде до школи і почнуться проблеми, як завжди. Ні, взагалі нічого, на відміну там від української школи, де проблем було більше, бо там у нас був там діагностований синдром аутистичного розладу. Співчуваю. Ні, чудовий Ігорьок, чудова дитина. І, власне кажучи, саме тому Болгарія, вона, саме місто, воно дуже красиве, воно спонукає фантазію, воно розвиває людину. І взагалі ніяких проблем в болгарській школі немає. А чи ти особисто почуваєшся тут в безпеці, якщо згадувати про війну? Якщо згадувати про війну, я не почуваю себе в безпеці, бо вважаю, що Болгарія, от знаєте, це так якось всі дуже кажуть, да, Путін нападе на Польщу, там, на Литву, на що ще там, а ніхто не каже, що він нападе на Болгарію. Але насправді це найбільш вірогідна наступна ціль Путіна, бо це найпростіше зробити, звичайно. Болгарія... А чому ти вважаєш так? Чому це? Тому що є певні сили, є
певні нерозуміння чи розуміння серед населення. Є багато факторів, які роблять це у випадку взагалі глобальної війни з НАТО, то він нападе на всі країни НАТО. Але які країни НАТО постраждають першими, да? Які країни НАТО можуть бути завойовані, можуть бути уражені у випадку там, падіння України, то, звичайно, це Балтійські країни, країни Балтії та Балканські країни. От цікаво, Балтійські та Балканські. Да? І тут от, у багатьох болгар немає усвідомлення тієї небезпеки, яка от може завтра, післязавтра Теоретично не теоретично, практично. Це не теоретично, це практична небезпека. Тому що якщо країни Балтії це усвідомлюють, в Болгарії дуже я багато чув голосів, що росіяни ніколи б не вбивали болгар. Ніколи. Це неможливо. Але саме зараз, от, тому що та війна, яка в нас йде досить довго, все ж таки те, що сталося у 22-му році, це сталося з болгарами, бо окупація півдня, ми маємо не лише просто величезну кількість етнічних болгар там, яких вбивають. От тут приходили студенти з окупованих територій, і вони розповідали, що саме от люди з болгарським корінням, з болгарською ідентичністю, там, з мовою болгарською, яку вони там вивчали в школи, вони там пішли там на блокпости росіянам, сказали, що ви там робите, і їх вбили відразу там в Бердянську. І ми маємо таврійських болгар, ми маємо азовських болгар. І, власне кажучи, да, це от ми можемо там сказати 300 тисяч населення болгарського офіційно в Україні, але це ми кажемо про людей, які які вже мають таку ідентичність, у яких записано, що він болгарин, в яких все це, вони знають болгарську мову і так далі. А якщо подумати, хто з болгарським корінням, так, мабуть, і всі на півдні України. Мабуть, і всі мають якусь болгарську кров. От дуже цікаво з Поляницею я розповідав, що це для мене була новина. Я про це дізнався вчора, що чоловік Жанни, який фізично це робив скульптури, він наполовину болгарин. Так само, наприклад, є чудовий художник, фотограф Олег Дімов. Я знаю його, відомий одеський фотограф, такі в нього дуже концептуальні, цікаві роботи. І лише от зараз я дізнався, що він болгарин, взагалі 100%. Бо багато людей, просто схоже прізвище, ти не можеш сказати по прізвищу, це болгарин чи росіянин, наприклад. Да? От Дімов, Дімітров, таких прізвищ у нас дуже багато. І якби зрозуміло, що на півдні України дуже багато болгар. І те, що зараз відбувається з геноцидом людей там на Лівобережжі, Херсону і так далі, ми можемо казати про геноцид українців, але болгари можуть казати про геноцид болгарів. Те, що відбувається з людьми там, тортури, викрадення, розстріли цивільних, це відбувається з болгарами, це вбиває болгар. Зараз я розумію твою думку. А як сталося, що ти опинився саме тут, в Болгарії, а не в іншій країні? Відповідь дуже проста, одним словом, випадково. Випадково, тому що дійсно така була перед війною за тиждень ситуація, що було зрозуміло, що вже якби починається війна. Багато хто не вірив в це, але звичайно, коли ти там бачиш певні процеси, чи маєш певні знайомства, чи спілкуєшся з людьми, і є момент, коли ще працюють якісь дипломатичні служби, зусилля, а є момент, коли різко дипломати перестають працювати, перестають комунікувати, і переїжджають посольства. Те, що було евакуйоване посольство з Києва, як ви пам'ятаєте, і тоді вже зрозуміло, що війна неминуча. І тоді я якби думав, що це, власне кажучи, я також не був таким
такою людиною, яка вірить, що Україна там втримається не там, ну я не думав, що 3 дні, 4, я думав, що за місяць Україна буде окупована. Я вважав, що в нас втриматися, тут величезна подяка європейській співдружності, Сполученим Штатам, що Україна існує, тримається, бо, звичайно, самостійних сил втриматися тоді більше, ніж там місяць, півтора, я думаю, в Україні б не було. Ну і, звичайно, коли ти бачиш таку перспективу, ти все ж таки... Я не взяв, мабуть, я все ж таки підсвідомо не вірив у війну, бо я не взяв велику валізу. Я взяв маленьку валізу і подумав, куди ж мені летіти, бо європейська співдружність закрита через те, що я не вакцинований від ковіду, там, від цих ковідних обмежень, які тоді були актуальні. І лише одна країна, яка не мали цих ковідних обмежень, це Болгарія. І так як я прилетів до війни, я прилетів з родиною в ту країну, де не було обмежень, пов'язаних з ковідом, в Софію. Ну, а потім винайняв квартиру і відразу розпочалася війна. А далі це вже був дуже великий стрес, і Софія стала асоціюватися у мене зі стресом. А, до речі, це в дуже багатьох біженців така сама ситуація, що те місто, в яке вони потрапляють вперше, асоціюється з початком війни. Там Рим, Париж. І вони починають ненавидити це місто. І мені Софія тоді стала дуже неприємною, негарною. А зараз? Мені дуже подобається. Я приїхав, чудове місто, я на нього дивлюсь зовсім в іншій оптиці. Але тоді таке було, якесь, дуже, ви розумієте, які були в мене почуття. І в мене була виставка в Софії, потім виставка була в Німеччині. В Німеччині в мене була пропозиція там залишитися, навіть якась була невеличка робота. Ну я так уявив цю Німеччину, я уявив, як це страшно буде в школі для дитини. Я уявив, як, це інша культура зовсім, це лінгвістичний бар'єр, хоча я володію німецькою мовою, але не володіє німецькою мовою моя дружина, мій син, звичайно, її треба вчити. І якщо порівнювати по красі природи, по красі міст, Болгарія набагато красивіша за Німеччину. Краса людей – це така річ. Тут, знаєш, це треба бути або патологоанатомом, або священником. І ті не кажуть, що люди красиві. Але, мабуть, ті люди, які побудували такі чудові міста, зберегли природу, бо в Болгарії чудова екологія, насправді. І коли я там бачу якісь екологічні пабліки в Великому Тирново, коли пишуть, нас така страшна екологія, ми так страждаємо, там, тут заасфальтували якийсь маленький майданчик в лісі, як ми вбережемо наші ліси, що ми передамо наступним поколінням, це показує величезну культуру спілкування зі своєю природою і з довкіллям, яка в дуже багатьох країнах насправді втрачена. В Україні вона втрачена. Вона, коли ти приїжджаєш в іншу країну, там і вода набагато гірше смакує насправді.